Усім доброго ранку, доброго вівторок. Ви дивитесь Ранок Лайв. З вами прокидаюсь я, Вікторія Рудь, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр Портсіті. Портсіті – усе й для кожного. 16 листопада на календарі. Сьогодні ми відзначаємо День працівників радіо, телебачення та зв'язку України. І я хочу привітати своїх колег з професійним святом. Зичу легких, яскравих, інколи й насичених робочих буднів, щоб завжди з'являлося, було натхнення створювати якісний, класний телевізійний продукт, який буде надихати і нас, і наших глядачів, і точно приносити як таке от задоволення для себе, так і матеріальне задоволення, без чого будь-яка робота є неможливою. Також, якщо говорити про історію цього свята, вперше відсвяткували це 16 листопада 1924 року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді журналісти та працівники сфери радіо відзначили цей день як професійне свято. Люди, які працюють у цій сфері, насправді вони не мають звичних графіків роботи, як у всіх. Частенько працюють і під час звичних усім вихідних, святкових днів. А все для того, аби справді створювати класний контент, класний продукт, чи то телевізійний, чи то радіо, і забезпечувати усіх якісним зв'язком. Тож, якщо є у вас можливість привітати представників цієї професії сьогодні, обов'язково це зробіть. Що ще відзначаємо 16 листопада? Так, це Всесвітній день гудзиків. От така дата, така подія теж існує. Взагалі, якщо ми говоримо про гудзики в сучасному розумінні, то колись вони виконували зовсім іншу функцію. Для того, аби от в одязі щось допомогти, використовували різноманітні зав'язки, точно не гудзики. А от гудзики використовували як предмет розкоші. Тобто за допомогою них можна було ідентифікувати, багата, знатна людина чи ні. І взагалі говорять, що дуже багато у світі існує різноманітних колекцій гудзиків. І одна з найбільших приватних колекцій, вважають, належить американцю Стівенсу. І ще з ним конкурує, власне, колекція гудзиків, близько 100 тисяч штук, зібрана в іншому місті Америки, Нью-Джерсі. От так от. І ще у Швеції, в Стокгольмському музеї, основою колекції застібок став, власне, переданий одним із місцевих церковних пасторів дар набір більш як 40 тисяч гудзиків. Різні колекції існують, сотнями років їх збирають, і, власне, у найбільших музеях світу вони представили. Міжнародний день терпимості, толерантності теж відзначають 16 листопада. Сьогодні ми про це говоримо. Теж актуальна і важлива тема, адже ми повинні знати, повинні поважати думку, вибір, погляди кожного, ну і, звісно ж, руйнувати стереотипи, які сьогодні у 21 столітті абсолютно є неможливими. Що буде сьогодні ще особливого у Ранку Лайв? А так, це наша ранкова гостя, наша ранкова розмова. Будемо говорити про декорації, про інтер'єр власної оселі. Будемо говорити про те, як у звичайній будівлі, у будь-якому просторі можна змінити стіни, аби вони надихали. Як зі звичайних стін створювати справжнісінькі витвори мистецтва. Я сподіваюся, що я вас заінтригувала, і вже за мить розкажу про все детальніше. Наповнити будь-яку будівлю мистецьким затишком може наша сьогоднішня ранкова гостя. Більше 5 років вона звичайні стіни перетворює на дещо більше. На що саме? І хто до нас завітав, познайомлю вас просто зараз. Вітайте! У нашій студії художниця Анастасія Кічук. Доброго ранку! Доброго ранку! Що мене цікавить на початку? Обрати цей напрямок, професію, захоплення. Це вас надихнула сім'я? Чи все ж таки десь там був свій вибір, бажання? Ой, це був точно симбіоз всього.
Того ж, це не може бути без вибору твого, ти не можеш так сильно віддаватись чомусь. Відповідно, типу, не можеш. Але, в принципі, з самого початку все сталося так, що в мене батьки є художниками, тобто тато – художник, мій дід – фотограф, мій брат – художник, моя мама не художниця, все окей. Вона така єдина адекватна в цій сім'ї. І в мене не було якби такого сильно різноманіття вибору, і я точно знала, ким я стану з самого дитинства. У мене ніколи не виникало питання, а ким я буду. Я знала, куди я йду з самого дитинства. Тобто все ось так поступово розвивалося від якихось там домашніх занять, далі гуртки і згодом вступ на відповідну спеціальність, так? Так, це була спочатку художня школа, і з художньої школи я мене один раз не ну, перевели, якби вигнали, бо я не ходила на один урок, бо ми з нею не сильно сконтактувалися з тою викладачкою. І я з 6 років ходила, з 7 можливих ходила 8 років в художню школу, бо ну, мене перевели відповідно, але я дуже цьому задоволена. Художня школа – це великий базис, це тебе розвивають прям по крупиночках. І відповідно це потім після художньої школи одразу інститут, наш східноєвропейський, на інститут мистецтв, образотворче мистецтво. А там вже, коли ти в художній школі, тебе ще так, ну так, дуже плавно, лілеють, так, типу, тебе так, ну, не трогають. А там в інституті тобі вже дають таку сталу базу, трохи таку дідуську, але вона настільки, ну, коли ти її переусвідомлюєш от зарашньому віці, ти розумієш, що ця база – це просто найцінніше, що в тебе є. Ти можеш з цієї бази винести абсолютно будь-що. Ти можеш зробити все, що хочеш. Тут, звісно, є питання, щоб визначити, що ти саме хочеш зробити. Але це прям база суперкрута. Критика. От на якому етапі вона була присутня? Чи взагалі була присутня? Звісно. Та ніхто не особливо, насправді не особливо, хто з викладачів там сильно вірив. Бо, ну, якби... Є дитина, вона малює, ок, малює, все нормально. Нічого там сверхъестественного не малювала, всі, як і всі діти, малювала однаково. Ну, плюс, теж, знаєте, наскільки можна відрізнити людину, ця класно малює, а ця не класно малює. Це теж все суб'єктивно. Дуже суб'єктивно. Того малювала так, як могла, так, як вміла, і розвивалася в своєму напрямку. І було багато в житті етапів, коли мені... показували, що ось так робити класно, а якщо ти подивишся на це з іншої сторони, це ще буде крутіше. І відповідно ти собі, ну, ти береш всю людську думку, людську критику, переосмислюєш її, і воно виливається в щось саме по собі. Дуже важлива думка так зі сторони, щоб хтось допоміг, направив, взагалі проаналізував, прокоментував. Але ще, мені здається, дуже важливий саме свій погляд на те, як мої роботи, як в моєму всьому розумінні трансформувалось, змінилось. Якщо я не помиляюсь, близько 16 років, так? Да. В цілому. Я розумію, що порівнювати дитячі роботи, роботи, звісно, в дорослому віці, це, ну, неможливо. Але для себе, чи простежили ви, як ви змінились? Можливо, змінились ваші роботи, і можна зробити якісь паралелі із собою, своїм характером, який видозмінювався? Насправді, почерк завжди твій присутній. Так. Ти завжди є в цих роботах. Хочеш підробити когось, ти не зможеш забрати себе з тої роботи, яку ти робиш. Ти там будеш. Але є, звісно, коли ти розвиваєшся, коли ти надивлюєшся, дуже класно надивлюватися і дивитися дуже багато різних картин, вивчати, ну, прям, вона тебе, ну, дуже швидко піднімає вверх, і ти можеш щось взяти. Це ж ми ж створюємо на основі того, що ми побачили, що ми відчули, що навколо нас, ми те і відповідно відтворюємо так, як можемо. Хтось в музику, хтось ще кудись, ну, а ми в полотно або на стіну. Якщо говорити про розпис стін, за яких обставин ви цим зацікавились? І чи пам'ятаєте
першу свою стіну. Конечно. Що це було? У кого Конечно. Це було? Це був дуже, дуже хороший проєкт. Ми з нашої групи в інституті, коротше, все починалося з того, що ми були якби на практиці. Угу. І нам, до нас наш куратор Іван Іванович приходить і так каже: ви хочете допомогти дітям? І ми, а в нас дуже класна була група, і ми такі: хочемо. І ми пішли в дитячий будинок, будинок малютки, я так називається, на Богдана Хмельницького, так як спускатись. І ми розмалювали їм стіну всім колективом. Це було так мощно. Ми прям всі стали. Ну, зазвичай там хтось халтурить, хтось щось, а тут всі працюють. Тут не було навіть місця, щоб стати і помалювати. Тобі треба було пробиратися до тої стіни, щоб там пацнути щось свою, якийсь свій кущ. І в мене ця робота є в інстаграмі, і я прям, і я як малювала, я така: Настя, так ти можеш це робити. В чому взагалі питання? Роби. Все, і я розмістила свої роботи на OLX і прийшла на перше своє замовлення сама вже. Якщо ми вже говоримо про своє перше замовлення, я прийшла на замовлення, дивлюсь, а там було дуже просте насправді замовлення, я його малювала дуже довго, бо я ж, в мене нема досвіду, це велика стіна, в мене є страх відповідно, я не знаю, як з цим всім справлятися. Я прийшла, і мене такі кажуть: ви хоч не перший раз малюєте? Я така: ні, не перший. Це було дуже смішно. Потім я признала, що це все-таки перше, бо ну, там видно було насправді. І вони такі: ну, ми розуміємо. Я кажу: да, звісно. Але нормально намалювала, все окей, їм сподобалось. Можна. І я така: угу, можна працювати далі. Це було, звісно, в симбіозі ще з навчанням, бо це був третій чи четвертий курс, і якраз була сесія, і ну, це прям все накладалося, але я та, хто любить посидіти на двох цільцях. А у себе вдома свої стіни? Звісно. Ну, ми приїхали з хлопцем в будинок, і ми почали робити кімнату, і ми зробили її такою. Ну, вона така більш мотиваційна, я не скажу, що там, типу, щось дуже сильно творче, але ми розмістили на стіні всі наші бажання, які ми б хотіли, що ми хотіли би втілити, і до чого ми прагнемо, або що ми любимо, ми розмістили прямо на всій стіні, і там можна побачити дуже багато всього. Про те, що ви зображаєте, які бувають роботи, я пропоную поговорити після того, як кілька ваших робіт ми зараз продемонструємо нашим глядачам. От про все й відразу хочу розпитати я вас зараз. Найперше, якщо говорити про розпис стін, де це найактуальніше? Чи немає різниці? От з вашого досвіду. Найактуальніше – це дитячі кімнати, 100%. Того, що це діти, вони розвиваються, і їм треба дивитись на щось цікаве, щось… Ну, коли ти дивишся на це кожен день, я розумію, що дитина буде в цьому жити. Не тільки просто вона пройшла повз, наприклад, як в школі, там, або в лікарні десь, або ще будь-де. Вона просто там, ну, де вона там знаходиться. А вона з цим живе, і вона з цим
ну, вона з цим проживає певний етап свого, да, свого життя. І це прям настільки відповідально. І я розумію, що батькам дуже хочеться зазвичай, щоб в дитини був цікава кімната, і їй було що розглядати, коли ввечері вона засинає, коли зранку вона просинається. Да, воно привикається, вона вже не сильно дивиться, але коли вона задумується, вона про щось та й думає. І от оці думки, класно, коли батьки прививають дітям з самого дитинства якісь нестандартне бачення, якусь, можливо, ну, воно точно на щось наштовхне дитину. Хочеш ти, не хочеш, але воно точно так станеться. Я впевнена. От якщо з дитячими кімнатами, я в принципі ще розумію, що ми можемо там зображати, взагалі, що є популярним, та які ось такі сюжети. Якщо говорити про інші кімнати, так? Угу. Що зараз в тренді? Що зараз класно зображати на тих стінах, щоб не було занадто, так? Угу. Щоб воно вписувалося в інтер'єрі, у поєднанні з іншими меблями, і це було так по-дорослому достойно. Угу. Ну, зараз насправді стирається грань якихось рамок, і стирається грань, що це гарно, а це не гарно. Угу. Кожен робить по-своєму, і я намагаюся з кожним клієнтом прям переговорити. Ну, коли я йду на зустріч, я знаю, що в перша зустріч це 100% мені треба знати людину, що їй потрібно. Чи їй потрібно щось намалювати типу дерева, і там дерево. Ну, хто його знає? А чи, можливо, їй треба намалювати якусь пляму, і вона буде задоволена від цієї плями, і от саме в цьому кольорі. І ти вже дивишся відповідно до людини, і я намагаюся не так слідкувати за трендами, а так, як слідкувати за оцим симбіозом між нами з людиною, щоб і їй було класно знаходитись в цьому місці, і я була задоволена, що я це зробила, і могла сказати, оце я зробила, оце класно. А здебільшого люди, які йдуть до вас, вони вже знають, що вони хочуть? Чи все ж таки от питають поради і от просять ескіз від нуля проводити? Як коли? Зазвичай дитячі кімнати то мають уявлення, що вони хочуть, бо ну, це ти якби виношуєш цю дитину, і ти вже маєш свою асоціацію з дитиною, з дитячої кімнати, ти її розставляєш, це вже інше. А наприклад, в заклади дуже часто треба намалювати, вони не знають, що вони хочуть, вони мають якесь уявлення, але так як вже з досвідом, мені не цікаво змальовувати, мені вже не цікаво перемальовувати, я вже це пройшла, мені цікаво створювати, мені цікаво придумати щось. Не скажу, що в дитячих кімнатах я просто перемальовую. Є мотиви, які люди приходять, кажуть, намалюйте мені. Ну, звісно, я намалюю. Я ж не скажу, ні, я не малюю такого. Я малюю. Але я добавлю щось своє. 100% щось буде моє, таке, яке якого немає в тому малюнку референсі. І я намагаюся в кожен малюнок насправді додати себе. Але якщо не виходить, нічого страшного, це окей. Це ми ж всі розуміємо, що це так само мій заробіток і це моє життя. Не можу не запитати і про практичність, так? От власне в догляді, в тому наскільки це часу, поки не набридне, чи все ж таки знову ж є якісь обмеження тут? Ні, немає. Зазвичай в дитячі кімнати я пропоную лакувати стіну поверх того, що це дитина, це фломастери, олівці, бла-бла-бла. І вона може дуже швидко зноситися. А акрило, я малюю акрилом по стінах, і акрилова фарба може, якщо, ну це як звичайна фарба для стін. Ти якщо її колупнеш добре, то й вона відлетить. Реставрувати важче, ніж залакувати. Я одразу це говорю, бо ну, це важливо. А в якісь, наприклад, заклади, в вітальні або офіси взагалі можна і не лакувати. Ну, який відсоток того, що хтось прийде та й колупне? Воно буде на віка. Воно буде собі там стояти, якщо його хтось так не колупне. А так, то реально ну, довговічно, і коли вже набридає, то відповідно перефарбовується все, окей. І насправді багато стін, вже яких я намалювала, вже перефарбували. Мені трохи боляче, бо я так, я ж старалась. Моє, так. Да. Але я розумію, що це процес, це життя, і нічого немає вічного. Я розумію, що щось має, ну, це мій досвід, я його прожила, і окей, клас.
замальовуйте. Якщо не бридаю, нічого страшного. Я прийду і поверхню малюю. Мені здається, що є такі люди, які хочуть, але ще не знають, чи хочуть, наскільки часу хочуть. І для них, можливо, є от така альтернатива, як картини, так? Щоб хоча б спробувати, от, набридне, не набридне, подобається чи ні. І от ви створюєте, для мене це щось нове особисто, картини по асоціаціях. Що це таке? Я дуже скажу бистренько, як я до цього дійшла, я зрозуміла, що людям реально вони питають мене одразу при тому, як я малюю стіну, вони питають, а чи можемо ми її перемалювати через 2 роки? І мені так, блін, звісно, можете, але я кажу, якщо я вам намалюю картину, ну, по-перше, ми можемо намалювати картину великих розмірів, і вона займає велику частину стіни. І, відповідно, ви зможете з нею хоч переїжджати, хоч що хочеш робити. Ну, тобто, це ваша картина, з якої ви там. І зараз, насправді, повернусь ще до трендів, дуже класно малювати великі картини. І не обов'язково це має бути пейзаж, не обов'язково це має бути щось таке дуже зрозуміле нашому окові. І тут доходимо до асоціацій. Взагалі, як це відбувається? Я приходжу так само на зустріч, так як сьогодні, і питаю, от, наприклад, вас, що б ви хотіли, щоб було намальовано? Приблизно, неважливо. Ви можете назвати мені одне слово, ви можете назвати 2 слова, можете 3 слова, можете хоч ціле речення. Буває таке, що от прихожу, я кажу, от що б вам хотілося тут бачити? І вони такі кажуть, я хочу бачити легкість тут. Я приходжу додому, і я хочу відпочивати. Я така, окей, і записала відпочинок, легкість. Кажу, які кольори? Кажуть, ну, світлі. Все, мені більше нічого не треба. Я, спілкуючись з вами, я розумію, яка вам форма підійде, чи вам треба круг чи квадрат, чи вам треба прямокутник, чи треба велику чи маленьку. Ну, відповідно, як психолог тут підпрацьовуєте? Ну, ні, я не беру на себе цю нішу, ні-ні-ні. Це я не вчилась на цього абсолютно. Але це по відчуттях. Це все просто. Я відчуваю, я намагаюся відчути людину, але якщо я не вгадую раптом, було таке, що, наприклад, я не вгадала з фоном. Я там собі придумала космос, але людина така каже, мені не окей. Я така, окей, я перемалюю. Я перемалювала картину і зробила так, як вона така, це моє. Оце моє. Але ви кажете, що ви перемалювали, тобто людина до останнього не бачить і не знає. Не знає. Да. Мені здається, що вам просто важко, якщо дуже щось не справді так, важко свою роботу переробляти. Важко. Спочатку я затверджую, ми спілкуємося, я записала ці всі слова, так. Записала, про що б ви хотіли зробити, і роблю ескізи. З цих ескізів людина мені каже, я хочу тут зеленіший колір, тут світліший колір і так далі. І на основі ось цих правок я вже створюю картину. Коли людям дати дуже багато можливостей виправляти, вони заплутуються самі. І мені, і вони заплутуються, і я заплутуюсь, бо я не знаю, як входити. Ну, тобто, але я ще ж маю і виходити собі. І це має бути, тобто, ну, це має бути точно праця з 2 сторін. Ну, тобто, вони мені дають інформацію, і я даю. Ну, дуже рідко таке. Це єдиний раз було, коли я перемалювала. Але, ну, мені, я така, окей, перемалюю, нічого страшного. Я розумію, що те, що в моїй голові, не факт, що буде в цій людини в голові. І якщо їй не так, то нічого страшного. Абсолютно. Але ескіз затверджуємо. Не сказала, сорі. Це так, це дуже важливо. Да. Якщо говорити взагалі про зображення, от чи можна говорити, окреслити, що от найчастіше у вашій практиці зустрічалося? Чи знову ж таки, тут все по-різному, в когось геометрія, в когось щось хаотичне, в когось все рослини, квіти? Все по-різному, абсолютно. Хтось, було таке, що приходять до мене і кажуть, я хочу абстракцію, розмиту, з квітами. Я така, окей, все, мені більше, сірі кольори, намалювала. Там була, до речі, картинка з ними. Було таке, що я хочу геометрію, і в мене є референс. Мені показують, я хочу от подібне таке, але по-своєму зробіть. Я така, окей, я зробила геометрію. Тут, ну, оце мені дуже важливо говорити, спілкуватися з людьми і відчувати, що їм потрібно. Бо, ну,
це теж одна з чого в мене немає, так прям візьми і купи собі картину. Це до постерів. Це от я хочу створити постери, які ти береш, і ти можеш вписати в будь-який інтер'єр. Ти можеш взяти її, покласти сюди, і вона буде ідеально все. Сюди і ідеально. З картинами трошки по-іншому, бо тут є велика стіна, і це великий простір, це велике заповнення, і тут треба точно обговорювати, що треба людині. Якщо люди приходять і купляють картину в мистецьких крамницях, це теж класно. Там mm-hmm. теж є класні роботи, які точно впишуться і так далі. Але коли ти вже вніс в цю картину щось дуже своє, і ти її кожен день бачиш, ну, це інша енергія, це інший обмін. Типу, ти розумієш, що там твої слова, там саме те, що ти хочеш сказати. А от постери, які я намагаюся створювати зараз так, ну, більше, щоб це було так, щоб прийшов, купив і поставив. Ну, так, тобто, інтер'єрна річ. От мені собі придбали, да, і вже да, собі... Як більше, як декор, як угу. от вази. Ти приходиш в Юск, ти бачиш гарну вазу, ти знаєш, що вона ну, в більшості інтер'єрів підійде. Ось, ну, хочеш, не хочеш, якось вона там встане. З чимось комбінується і так далі. І от постери, от саме це сюди, що більше для... такого подарунку, uh-huh. більше для того, щоб заповнити простір, можливо, створити якусь цілу композицію з тих постерів. Почати з цього, да, в принципі, да, ідеально. Да, да. Щоб це дуже хороший початок, насправді, коли біла в тебе стіна, і ти такий, розпис не хочу, uh-huh. картину велику не хочу, а щось, а коли зазвичай роблять ремонт, дуже часто стикаюсь, коли простір великий, білі стіни, і тобі важко в них. Ну, тобто, це класно, коли є простір, але тобі треба, щоб око твоє теж наповнювалось. Ну, бо якщо немає чогось інтер'єрного, немає чогось душевного, то тобі важко. Ну, тобто, ти такий, ну, тобі сумно від того, що немає око, від чому прив'язатись. Я люблю, коли, ну, це ще й особисто моє, але надивлюючись на різні інтер'єри, за кордоном дуже багато є класних блогерів з Німеччини. Боже, в них такі класні квартири. І ти розумієш, що людям класно таке створювати. І мені хочеться зрозуміти, що дати зрозуміти, що я хочу внести трошечки натхнення, трошечки іншого бачення в твою вашу картину. Не в твою, в вашу. От ми вже озвучили і стіни, і картини, і uh-huh. постери. І тут перелік насправді не завершується, що для мене дуже цікаво, він продовжується. Ви ще й організовуєте майстер-класи, і, наскільки uh-huh. я розумію, майстер-класи теж різні. Да. Насправді, це є, ну, я прям в Інстаграмі, я веду свою сторінку, і там кожен день я спілкуюся, якийсь обмін з людьми, вернусь, я бистренький відступ. І я там прям прописую інколи в сторіс, я люблю там розписувати якісь там свої думки на цілі сторіс великі. І я прописувала, чи не забагато я на себе беру. Ну, це відповідальність велика, це і стіни, і картини, і майстер-класи, і постери. І я розумію, а я не можу по-іншому. Я вважаю, що це є свобода. Ну, коли ти можеш в картині, сьогодні в тебе картина, ти наступний день можеш намалювати стіну. Це ж такий велетенський плюс тобі. Ну, типу, ти можеш багато всього. І інколи стресує, ну, бо це великі ніші і багато їх. Mm-hmm. І не завжди ти можеш в усі направляти дуже багато енергії. Напевно, якби я взяла точечно, можливо, воно б було б прям так мощно. А я не можу розділити чогось це. Відмовитись. Да, бо мені все подобається. Мені подобається говорити з людьми про стіни. Я люблю говорити про картини. Я люблю говорити на майстер-класах. На майстер-класах це взагалі окрема тема. Зазвичай це індивідуальні або такі групові, як колективом, або з друзями. О, це прям дуже класно, тому що людина відкриває себе з іншої сторони. Вона, це для неї та сама терапія. А що за майстер-класи? Майстер-класи з глини, з ліпки глини і з живопису. Розкажу так, чуть-чуть про один, про другий. З глини почну. Це
ліпка глиною не на гончарному крузі, а коли в тебе є кусок глини, і ти з нього щось ліпиш. Що? Не знаю. Кожен, для мене кожен день це секрет, що сьогодні буде. От що людина захоче. Інколи моє основне завдання – це подивитись технічної сторони, як воно виглядає, проконтролювати всі процеси, дати зрозуміти, як працювати з глиною. Перший, зазвичай ліплять два вироби. Перший виріб такий, типу, ну, він, ти ще не сильно впевнений, ти ще такий, типу, не розумієш, як, коли, наскільки треба надавити, наскільки не треба, скільки... Це вперше, так, взагалі знайомимось. Звісно, але завжди все виходить, все окей. А другий виріб, ти такий, ага, от що я хочу. І вже в другому вирібі починається саме те, що треба. Ти вже починаєш знати, яка текстура тобі треба, що ти хочеш, якої ти поливи. Я вже себе уявляю майстром. Так, ти вже розумієш, як воно працює. І ну, тут ще основне моє завдання так само дати людині волю. Ну, спочатку людина не знає, що вона хоче. Я кажу, ти просто помини глинку, ти її відчуй, ти її ну, зрозумій, як вона працює. А тоді ти зрозумієш, що ти хочеш. От. І в майстер-клас глини входить ліпка, випал і полива глини. Однією поливою заливаємо виріб. Якщо хочеться ще, то там плюс є ціна. І там можна вже малювати, приходити, робити все, що тобі хочеться. Дуженька, все, що забажає. Так. От. Це йдеться про глину. Да, і ще можемо малювати. Так, да, це живопис, це олійні фарби, ті самі, що я малюю картини. І тут теж насправді проявляється кожен по-різному. Комусь я не обмежую, в мене на майстерні немає ніяких обмежень, і я ніколи не кажу, ми сьогодні малюємо квіти. Ні, такого ніколи не буде, бо я за свободу вибору, я за те, щоб людина, навіть коли вона не знає, що вона хоче, вона дійде до того, рано чи пізно. Я можу затриматись надовше, але щоб ти дійшла до того, що ти хочеш намалювати, чи дійшов, неважливо. І я хочу, щоб ну, цей процес був в симбіозі з тобою. Ну, тобто, тебе є полотно, чисте полотно, спочатку тобі важко, потім я кажу, бери мастіхін, це такий, типу, маленький шпательок, на людську мову, і ти береш так, такий нормальний кусок масла і фігачиш на ту картину. І після того людей несе. Люди такі, все. І більш нічого не треба говорити. Люди, я, звісно, я даю референси, я намагаюся говорити з кожним, говорю про що, як вона, що вона відчуває, що вона хотіла намалювати. Бо зазвичай, коли ти йдеш на майстер-клас, ти ж думаєш про нього. Так. Ти не просто собі такий, сьогодні йду, зайшов в магаз, купив там хліба. Це не той процес. Це той процес, до якого ти йдеш, і ти чогось сюди прийшов. І ти щось підсвідомо точно знаєш. Моє основне завдання на майстер-класах – знати, що ти хочеш, і допомогти тобі це зробити. Звісно, буває таке, що там люди, я більше не можу, ну, мені важко. Ну, це важкий процес, тому що здається, що ти заповнив все полотно, і все кінець. А тут ще треба працювати трошки далі. І буває таке, що я приходжу і кажу, давайте поможу. Вони такі, окей, я намагаюся не сильно влазити, бо це людська, я розумію, що я така, хочу своє. Да, своє. І ну, я не хочу, щоб людина дивилась на ту картину, це не мій мазок, це не я малювала. Ні, мені цього не потрібно. Мені треба, щоб це була твоя картина, але якщо тобі треба допомога, 100% я така, все зроблю, що треба. Да. Тепер нашим глядачам треба чітко розібратися, в який момент, куди і як, і за скільки часу звертатися. Якщо ми хочемо створити в себе вдома, чи то стіну, чи то картину у вас замовити, чи записатися до вас на майстер-клас, де цю всю інформацію необхідно шукати і як все організувати правильно? У мене є інстаграм-сторінка «Намалюй мені».
там все зазвичай, там є окремо в сторіс послуги, які я надаю, окремо живопис розписано, окремо майстер-класи з глини і з живопису. Все розписано, все детально. Так само в мене є сайт, на якому можна... Це супер крута розробка, насправді, бо це ми з другом прям самі створюємо сайт. Без конструкторів, без ніяких там піддивлювань. Ми прям сідаємо двоє і працюємо. Це супер крута штука. Насправді, трошки мало задіяний сайт, але я намагаюся його чуть-чуть більше вводити в життя. І там, насправді, розписано все. Mm-hmm. Розписані послуги, розписаний... як замовити картину? Є приклади картини, є повністю весь каталог, що я робила. Там є повністю опис. Я з тих, хто люблю писати опис до картини. Я не кажу, типу, ось ця картина, дивіться, як хочете. Типу, що ви бачите, то і буде. Це точно не... Ну, коли ти створиш картину, ти не можеш не вкладати туди. І відповідно, там описано абсолютно все. І так само на сайті можна зробити... замовлення на картину, там можна прописати, що ти хочеш, якими кольорами. Uh-huh. Там прям цілий є, називається кнопка «Хочу запаритись». Ти цієш туди і запарюєшся максимально. Ти там розписуєш, яка картина, яких розмірів, як вона виглядає, горизонтально, вертикально. І ці питання дають людям зрозуміти, що вони справді хочуть. Uh-huh. Коли ти такий приходиш, кажеш, що хочеш? А вони такі, не знаю, що хочу. А в мене є список питань, починаючи з розміру, і людина вже приблизно розуміє розмір і приблизно розуміє, як вона буде виглядати. І от на сайті прям гарно структуровано розписано і підведено так, щоб людині було легко зробити замовлення. Тобто почати з розміру картину, потім з горизонтально-вертикально, потім з кольорів, потім з асоціацій, можливо, якісь деталі хочеться додати і так далі, реалізм, чи там тобі треба абстракцію. Ну, тобто, там розписано дуже гарно. І от по цій кнопочці «Хочу запаритись» можна замовити картину. От. А розпис стін і майстер-класи – це все можна замовити або в Інстаграмі, написавши мені, або всюди є мої контакти, телефон, телеграм, менше вайбер, телеграм. Вот, але вайбер не осуджую. І можна написати, просто написати «хочу стіну», «хочу картину». І все. І обов'язково буде зворотній зв'язок. Звісно. Не так багато у нас часу. Хочу подякувати вам за цікаву розмову. І знаєте, що побажати? Щоб у вас насправді вистачало сил, от саме сил, на ті всі захоплення, справи, на ту всю роботу, яку ви пророблюєте. Чи то, я розумію так, що складно відмовитись від чогось, от, але нехай те, що ви робите, воно і допомагає відкриватись і надихатись іншим. А я впевнена, що у вас це виходить невідмінно. Дякую. Дякую вам. Ранок лайв триває, і після невеличкої паузи я до вас повернусь. Цей малий хлопець котить візок вулицями Глухова і продає з нього голки, наперстки та інший дріб'язок. Він син крамаря і на останні мідні п'ятаки вчиться у повітовому училищі. Хлопець ще не знає, що стане найзаможнішою людиною Глухова, а потім і України, що стане мером цього міста. Навіть не підозрює, що колись його назвуть найзначнішим меценатом свого покоління. Цей хлопчина – Нікола Терещенко. Терещенко володів заводами та возив цукор у Китай. Викупив цілу вулицю у Києві та пожертвував на Київський художній музей більше за царя. А кияни думали, чому така увага саме школам. Бо малий хлопець з візком, яким Нікола був 50 років тому, дуже хотів отримати освіту. Проте у його батька не було грошей. Тому дорослий Терещенко вирішив побудувати стільки шкіл, аби вистачило кожному хлопчині або дівчинці з вулиці. Але це все. Це потім, коли юний Нікола трохи підріс, то почав чумакувати до Криму волами і возити сіль, рибу та хліб до Глухова. Завдяки своїй бездоганній репутації він почав отримувати вигідні контракти. І згодом разом із батьком збудував свій перший цукровий завод. Проте Нікола був не жадібним. Для життя йому, звиклому до бідності, треба було небагато.
Тому щойно в нього з'явилися гроші, він почав вкладати кошти у відбудову рідного Глухова. Побудував ремісниче училище, жіночу і чоловічу гімназії, вчительський інститут та Анастасіївську церкву. Його дуже поважали у Глухові, і він впродовж 14 років займав пост міського голови. Загалом родина Терещенків пожертвувала Глухову 1,5 мільйона карбованців. Нікола переїхав у Київ і почав інвестувати у побудову навчальних закладів. Він організовував роботу лікарень та нічліжок, а ще вкладав кошти у будівництво пам'ятника Богдану Хмельницькому, оздоблення Володимирського собору та церкви на Солом'янці. Він побудував в Києві стільки будівель, що їх досі називають Терещенкоградом. Нікола Терещенко помер 1903 року. Усе життя він дотримувався заповіту батька витрачати 80% прибутків на розвиток громади. Завдяки Ніколі Терещенко центр Києва виглядає саме так, як ми звикли. Але найголовніше, що він зміг дати прихисток та освіту тисячам своїх сучасників. На сьогодні це все, але я з вами не прощаюся, кажу вам до зустрічі. І знову ж таки, завтра чекаємо вас рівно о 8 ранку на 12 каналі для того, аби познайомити з новими цікавими, корисними, талановитими волинянами. У студії для вас працювала Вікторія Руді, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Нехай щастить!